Непереборні звуки 13-ї сонати Бетховена повільно затихали у великому салоні, оздобленому багатством картини різьби. У притишеному блиску приглушеного світла ламп вони вже з хвилю наче завершували звучання химерної мови німого вже навіки творця. Олекса, для якого добра музика була життєвою потребою, сидів у кріслі з закритим руками обличчям, заслуханий та зворушений завмираючими акордами. Олекса. Чи не було б безумовною вимогою, щоб музика була доступна усім творцям? Як воно тяжко працювати без неї? Слух називають справжнім органом чуття, однак з усіх чуттів через нього музика найлегше дає порив людині в безмежні світи, що бувають якраз поза межами чуттів. Декілька акордів одразу підносять вгору, і найчастіше якраз в ті вільні від чуттів простори. І як воно діє? Короткої хвилини слухання вистачає, щоб летіти стрімголов у прірву смутку і розпачу, а за годину знов втішатися радощами життя. Піаністка. Правильно, так вона діє, могутньо і у різний спосіб. Олекса. Як на мене, є ще одна ознака музика, якої немає в пластичному мистецтві. Природа останнього полягає в тому, що його можна представити лише раз. Натхненний музичний твір ви можете довільно повторювати простою грою, інтерпретуючи його власним персональним стилем. Можете пригорщами сипати між людей щастя і чисту розкіш слухання. А яку вона дає швидкість сприйняття? Декілька акордів і гине навколо все буденне. В той же час дужі крила вже несуть душу людини в незнане. От крило Бога. Піаністка. Чи вплив музики був і на вашу творчість? Олекса. Припускаю, що своїм впливом на мої настрої музика опосередковано впливала і на мою роботу. Розкажу вам, як то колись сталося, що музика вплинула і безпосередньо. Тоді я компонував картину одного князя, давнього князя, з далекої давнини. Багато залежало від того, щоб постать князя, зокрема його голова, щитувалась як потужна, щоб вийшла імпозантно. Як джерело мав я репродукції деревориту. Лише штрихи і то з своїми вадами, але він був історичним документом, його потрібно було строго дотримуватися. Так мені тоді здавалося. Якось вдалося мені побороти труднощі з тим, щоб відмалювати голову так, як вона має виглядати у володаря з того далекого століття. А згодом напрацював по черзі 5-6 ескізів. Але все воно мене не влаштовувало. Здавалось, що труднощі не вдасться вирішити. І от, котрогось вечора присів я у роздумах над своєю бідою. Аж раптом почув з відкритих неподалік вікон звуки доброї музики. Я заслухався. За чверть години почув звідти марш, який зразу видався мені цікавим. А за хвилю вдарив мене немов вихор. От тоді треба було мати щастя і нагоду бути в вашому товаристві, щоб довідатися прізвище композитора того маршу. Була в ньому урочиста величавість і тріумфальна радість. Може, якогось переможця, що зі славою повертався до країни. Повторювалась там музична фраза, яка мене дуже вразила. Може, то повертався на батьківщину якийсь богатир, може, велетень духу, може, завойовник. От який мій князь. І коли я пізніше повертався додому, блиснула мені несподівана думка, чого саме бракує моїй композиції. Адже якраз тієї історичної гідності, тієї самовпевненості, прадавної величі, овіяної століттям, убогий автор рисунку не міг дати їй від себе. А я, в наївній шані до історичного документу, мучив себе досі, силуючись витягнути з порожнього вповну. І я таки одразу вночі при лампі присів до роботи і незначним додатком в рисунку одразу віднайшов те, що мені бракувало. Рано встав я досвіта, приправив вчорашню роботу і переніс зміни з начерку на фінальну композицію. Нарешті я був задоволений результатом.